15 вересня у сесійній залі Бродівської районної ради відбувся семінар-навчання секретарів місцевих рад району, який провели Руслана Гром'як, керуючись справами районної ради, та Тетяна Коломієць, начальник загального відділу Бродівської районної ради. Участь у семінарі також взяли секретар міської та сільських рад району. Були розглянуті такі питання про електронне декларування та про зміни в архіві органів місцевого самоврядування.